Всім доброго дня. Будемо починати зібрання. Напевно, кожен із нас, я думаю, що стикається в своєму житті з тим, що його відчуття Бога, стосунки з Богом, вони такі трохи мінливі бувають. Вони можуть підніматися, можуть падати. І інколи ми, напевно, цього навіть можемо не помічати. Потім тільки схаменемося, ой, а де я, де Бог? Перечитуючи Євангелія, я в черговий раз зустрічаю моменти, коли Ісус ходить, навчає народ, натовп за ним ходить, всі в захваті, Ісус робить дива, зцілення, і ось цей натовп, і вони за ним. І я розумію, що з однієї сторони, що не у кожної людини однозначне правильне відношення до Ісуса, за яким вони слідують. А з іншої сторони, якось мені стало сумно, тому що я десь в якийсь момент відчув, що моє відношення до Бога теж не постійне. І десь воно теж обірвалося. Десь я за звичкою думаю, що я слідую за Ісусом, я все правильно роблю, нехай у мене не все виходить, як, напевно, мало бути. Але я зрозумів, що я відчув якусь цю іскру, живість. І потім я натрапив на такий уривок, де Ісус, цей уривок знаходиться в Євангелії від Луки, 9 розділ, якраз уривок говорить про слідування за Христом. І сталося, як дорогою йшли, сказав був до нього один, до Ісуса: «Я піду за тобою, хоч би куди ти пішов». Ісус же йому відказав: «Мають нори лисиці, а гнізда небесні пташки. Син же людський не має ніде і голови прихилити». І промовив до другого він: «Іди за мною». А той відказав: «Дозволь мені перше піти і батька свого поховати». Він же йому відказав: «Зостав мертвим ховати мерців своїх, а ти йди та звіщай царство Боже». А інший сказав був: «Господи, я піду за тобою, та дозволь мені перше попрощатись із своїми домашніми». Ісус же промовив до нього: «Ніхто з тих, хто кладе свою руку на плуга та назад озирається, не надається до Божого царства». Три людини, з якими Ісус говорить, один перший сам викликається і говорить: «Я піду за тобою». Я собі уявляю цю ситуацію. Ісус ось ходить, робить ці всі дива, всі в захваті. Очевидно, я був би в захваті. І в цей момент важко не сказати: «Ісус, я за тобою йду. От куди ти, туди і я за тобою піду. Що б ти не зробив, я буду там. Тому що ти такий класний, ти такий робиш очевидно неймовірні речі». Але Ісус його зупиняє і говорить про те, що зачекай, подумай над тим, за ким, за чим ти йдеш. Тому що я вам не обіцяю комфорту слідування за мною. Навпаки, я вам обіцяю дискомфорт в вашому житті. Тому перший момент – це Ісус не заохочує легковажного слідування за ним. Ісус хоче, щоб ми думали і зважено слідували за ним. Другий момент – це людина погоджується йти за ним, але проситься свого батька поховати. І ось цей другий момент, я не знавець мови оригінальної, але знавці говорять про те, що отут, скоріше, варто було б перекласти цей момент, тобто людина вже йде, слідує за Христом, але вона просить: «Відпусти мене, я піду поховаю батька, а потім прийду». І говорять, що, можливо, батько навіть не був мертвий на даний момент, а просто така конструкція, що я поки що не можу слідувати за тобою в повній мірі, поки мій батько живий. Слідування за Христом в неповну силу. Я нібито йду за тобою, але я ще не готовий повністю присвятити тебе. І третій момент – це коли людина проситься попрощатися з рідними, а Ісус йому говорить про те, що ніхто, хто береться за плуга, за роботу і озирається надалі, він не надається до Царства Божого. З точки зору Ісуса неможливо робити Божу справу і вертатися до свого старого життя. Тобто перша людина – це обдумане рішення слідувати за Христом. Друга людина – це
слідувати не наполовину, повністю слідувати за Христом. І третя людина – це яка хоче сидіти на двох стільцях, у нас є такий вираз. Ісус говорить, так неможливо. Ми повинні слідувати за ним абсолютно, обдумано і беззастережно. І мені здається, це дуже серйозний виклик для кожного з нас, для мене в тому числі. Я думаю, що самі ми поодинці, самі своїми силами не спроможні слідувати за Христом. І нам потрібна Його допомога в цьому, нам потрібно Його благословіння, нам потрібно, щоб Він був поряд з нами. Давайте ми зараз піднімемось і помолимось до Нього, будемо просити Його благословіння, Його присутності серед нас. Господь, великий Бог, ти святий, Біблія тебе, напевно, єдиний раз, коли тричі називає якимсь іменем, якимсь титулом. Ти святий, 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 Господь. Ми, напевно, до кінця не розуміємо, що це таке. Ми святість, скоріш всього, оцінюємо якось своїми мірками. Ми порівнюємо себе з тобою, чи себе, тебе знижуємо до своїх планок якихось, і себе зрівнюємо з іншими людьми. Але, Господь, дай нам бачити твою висоту, дай нам бачити твою велич. І ми просимо, Господь, щоб ти вів нас в нашому слідуванні за тобою. Господь, ми хочемо не на емоціях, не в захваті лише говорити, що ми будемо слідувати за тобою. А ми хочемо слідувати за тобою, коли нам і тяжко буває, коли нам геть здається, що ти десь далеко, що обставини геть зворотні говорять нам, що, можливо, ти не такий сильний, чи обставини сильніші за тебе, за нас. Дай нам слідувати тверезо, обдумано, наполегливо, Боже, за тобою. Господь, дай нам зараз співати, щоб це були слова щирі, вони йшли від нашого серця, Господь, щоб ми з розумом співали і також з серцем, Господь. Благослови нас, будь ласка, своєю присутністю. Амінь. Господь Иисус,
пою. Ты дыхаешь жизни, мой яркий свет. И во всей вселенной другого нет. Я тебе отдаю все сердце мое. Все, что есть во мне, каждый шаг, каждый крик, каждый час и каждый миг принадлежат тебе. Я тебе отдаю всю душу мою. И все, что есть во мне, каждый шаг, каждый крик, каждый час и каждый миг принадлежат тебе. Я тебе отдаю все сердце мое. И все, что есть во мне, каждый шаг, каждый крик, каждый час и каждый миг принадлежат тебе. Я тебе отдаю всю душу мою. И все, что есть во мне, каждый шаг, каждый крик, каждый час и каждый миг принадлежат тебе. Мечты мои, я полагаю их у ног твоих. Если в жизни ошибаюсь я, твоя любовь не изменяется. Хотел сразиться я за жизнь мою, ослабли руки, устал я в бою. Ты сильный воин, ты царь всех побед. Я побеждаю, когда я в тебе. И даже если горы не двигаются я, и если воды моря не разделяются, и если на молитвы я ответ, доверять, доверять буду я тебе. Что завтра мне принесет опять, ты знаешь, все известно для тебя. Живи во мне, будь дыханием моим. Дай каждый день ходить путем твоим. И даже если горы не двигаясь стоят, и если воды моря не разделяются, и если на молитвы не вижу я ответ, доверять буду я тебе. Доверять тебе. Ты мой покой и сила, опора ты моя. Мое ты основание, ты крепкая скала. Твои пути прекрасны, они превыше всех. Ты держишь эту землю и все в твоей руке. И даже если горы не двигаясь стоят, и если воды моря не разделяются, и если на молитвы не вижу
вижу я ответ. Доверять, доверять буду я тебе. С тобой, он здесь, пред тобою, мой Господь, преклоняются сердца, знаю всемогущий Бог, что ты здесь, пред тобою, мой Господь, преклоняются сердца, знаю всемогущий Бог, что ты здесь, он здесь, он здесь, хочет встретиться с тобой, он здесь, нежно глаз его звучит, для тебя он говорит, свет любви его святой всегда горит. Нежно глаз его звучит, для тебя он говорит, свет любви его святой всегда горит. Он здесь, он здесь, хочет встретиться с тобой, он здесь, хочет встретиться с тобой, чтобы дать душе покой, двери сердца для Иисуса ты открой, открой. Хочет встретиться с тобой, чтобы дать душе покой, двери сердца для Иисуса ты открой. Он здесь, он здесь, он здесь. Хочет встретиться с тобой, он здесь. Пред тобою, мой Господь, преклоняются сердца. Знаю всемогущий Бог, что ты здесь. Ска, дітей запрошуємо до сцени. Привіт. Привіт. Добре, а як у тебе? Ти вже в футбол грав? Ні, ну в карти ми не будемо грати зараз. Прямо зараз в церкві? А що, іншого часу немає? А ви фіксики дивились? Це жінки? Дівчатка дивляться фіксики? Тоже смотрел? Тупой мультик, да? Гномики. Гномики. А вони про про електрику розповідали, про електричество? А що вони розповідали про електричество? Ну, хто знає? Що таке електричество? Это ток. Ток. Ток, так. Нормальне. Это молния. Молния. Что такое электричество? Электричество. Электричество —
это как техника, например, там телефоны, я электричество. Электричество — это еще такая штука, там, где в телевизоре это, наверху дома стоит такая штука. Ясно. Что такое электричество? Это то, чем мы заряжаем телефоны. Точно. А что мы еще электричеством делаем? Ну? Кипятим воду. Кипятим воду. Освещаем освещение. Освещение, так? Смотрим телевизор. Смотрим телевизор, телефоны заряжаем. Картошку жарим еще на электричестве, да? Точно. А кто из вас бачив электричество? А як вона? А хтось бачив, як ток біжить по проводах? Ні? Видно тільки іскорки, так? Але електричество, як там воно всередині біжить, ніхто не бачив. Але ж ми їм користуємося? Розріжеш провод і увидиш. Я тебе тільки я тебе дуже сильно прошу, коли в розетка. Вилка в розетку включена, нічого не розрізає. Знаєш чому? Тому що це електричество, ти зразу зрозумієш, що воно є. Воно так як вдарить. Так що... Да, так що... І нічого батько, татові нічого не розрізає, добре? У нього всі провода нужні, їх не треба розрізати. І мамі, давай, мамі теж. Добре, що я хочу сказати? Що електричество ми, ніхто з нас не бачив. Як біжать всередині частинки, як відно в інше, як воно рухається, ми нічого не бачимо. Але ми про це точно знаємо, що воно є, так? І нам доводиться... Так, ми результат чувствуємо. І ми, нам треба що робити? Вірити, що воно є. Якщо ти не віриш, що ми, якщо ти віриш, що є електричество, що ти робиш? Включаєш вілочку і кип'ятиться вода. Так? Якщо ти приходиш і кажеш, та ні, ти, в цій дирці немає електричества, ти ж туди вілку не включаєш? А там пальцями, тому що електричество піде через тебе, і тебе піде димок там з вухів, знаєш? А ще може так вдарити, що ти потім не встанеш, тому пальці не можна ніколи туди совати. Але що я хочу сказати, електрики ніхто не бачив, але ми віримо, що вона є, і тому маємо результат. І так з багатьма речами. Тепло ж ніхто не бачив. Але всі бачили, як рухається повітря, або відчуваємо вогонь. Але його там немає. Так, то що відбувається? Ну, то прибори не работають. Не работають, правильно? Якщо ми віримо, що їх немає, прибори не работають. Це як Бог, коли ми... Це ж не може само по собі включитися. Бог нас создав. Тому якщо ти сумніваєшся, що Бога нема, тоді ти глянь на весь світ і подивись, це не могло зробитись з одної точечки. Ясно. Дуже схоже на віру в Бога, правда? Якщо ми не віримо, що Бог є, то ми до нього не звертаємось і не бачимо результати. Або ми бачимо результати, але пояснюємо, що це чимось іншим. Знаєш, так само можна дивитися і на електрику. Ти бачиш іскорки, ти бачиш я, але ти будеш думати, що це якась магія. Да? Або ж це щось таке страшне, або можемо придумати будь-що. Але вчені пояснюють нам. Тому віра – це коли ти довіряєшся чомусь того, що не можеш потрогати, до чого, можливо, не видно. І з Богом дуже часто так буває. Ти його не бачиш, ти, знаєш, але ти знаєш, що він є по результатам. І тому ти до нього звертаєшся по вірі. А як ми до нього звертаємося? Молимося. То давайте і помолимося. Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя, как и на небе. Да благословенный, подавай нам на сей день
Учти нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не веди нас в искушение, но избавь нас от лукавого. Ибо Твое есть царство и сила и слава во веки веков. Аминь. Спасибо. Дякую. Вітаю вас ще раз, брати і сестри, любові Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні ми продовжуємо говорити про віру. Ми вже почали з дітьми говорити про віру. Віра – це є, коли ми покладаємося на те, що, чого не бачимо і часто не відчуваємо, але потім бачимо результати цієї довіри. І сьогодні ми поговоримо про людей, які зробили це в своєму житті і побачимо, яким чином це торкається нас. Сьогоднішню проповідь я, знаєте, таким дещо лякаючою назвою такою озаглавив. Найстрашніший гріх, як його уникнути? Який гріх найстрашніший і як його уникнути? Давайте ми сьогодні помолимось про це, щоб Бог нас благословив. Давайте встанемо, помолимось. Господи, Отець Небесний, я дякую Тобі за сьогоднішній день. Я дякую Тобі за те, що Ти нас благословив слухати Твоє Слово, що Ти благословив нас Біблією на рідній мові, на мові, яку я розумію, яку на кожного є своя Біблія. Дякую Тобі, Господи, за це. Дякую Тобі, Господи, за те, що Слово Боже стало доступним і в телефонах, і в різних перекладах, і багато з нас мають багато примірників. Дякую Тобі, що буквально за декілька поколінь Ти це змінив в нашій країні. Дякую Тобі, Боже, за те, що в Тобі є відповіді на всі наші запитання. І ми просимо Тебе, щоб Ти сьогодні нас благословив в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дайте, будь ласка. Найстрашніший гріх. Мене, до речі, це питання дуже, дуже сильно турбувало, коли я щойно увірував. Бо мені хотілося дізнатися, що таке можна зробити, щоб Бог тебе однак прийме, а що не можна зробити ні в якому разі. І тоді дуже багато говорили про хулу на Святого Духа. Якщо написано, що будь-яка хула людині прощається, але хула на Святого Духа не прощається. Ми сьогодні в деталі цього не будемо залазити, не будемо говорити про хулу на Святого Духа, а поговоримо про дещо інше. Яке мені оцей уривок, він мене інтригував дуже і дуже сильно. Він показував, що є якісь речі, які людина робить в своєму житті, які потім не дають йому можливості прийти до Бога. Я також хочу нагадати, що ми говоримо про віру і перебираємо усіх героїв, які є у посланні до євреїв в 11 главі. Ми вже говорили про Авеля, який приніс вірою жертву краще, ніж Каїн, тому що для нього в серці було, у нього в серці було більше любові. Він приніс не абищо, а те, що мав найкраще. Ми говорили про Єноха, який мав віру, і ця віра полягала в тому, що щодня він ходив з Богом і будь-яку справу робив з Богом. І це спілкування призвело до того, що Бог його визнав тим, що достоїн не померти, а прямо до нього піти на небо. Ми говорили про Ноя, який вірив в Слово Божому, попри все, що говорили йому люди навколо. І віра часто у тому полягає, щоб робити так, як каже Бог, навіть якщо весь світ проти тебе. І ми говорили про Авраама, і багато говорили про Авраама, про Сару. Авраам, який послухав Бога і пішов туди, куди не знав. А потім, коли були труднощі, він однак Бога не кинув, і було видно, що він дійсно вірить в те, що Бог сказав. А потім, коли у нього були успіхи, він у цих успіхах теж вірив Богові, тому що успіхи його теж не відвернули від Бога. І нарешті цю людину Бог випробував тим, що
попросив у нього, щоб той віддав йому найдорожче, свого сина. І Авраам настільки любив Бога, що вирішив це робити. І тоді написано, що Бог сказав, що я дійсно бачу, що ти мене любиш, що ти дійсно мене слухаєш, що ти мій. Це випробування поставило таку жирну крапку в кінці життя Авраама. І далі ми переходимо до життя його сина Ісака. Я не знаю, як вам, але мені завжди здавалося, що Ісак, він якийсь такий на фоні Авраама не дуже герой віри. Нічого такого особливого він начебто не зробив. Він не залишив Ур Халдейський, не пішов за Богом. Він там сильно кого не перемагав. Жив собі спокійно, насолоджувався благословіннями. Але Біблія має іншу думку, ніж я маю. І вона в Біблії, в посланні до євреїв, говориться про те, що після того, як Ісака Авраам приніс Богу жертву і майже вбив, Ісак прожив життя, про яке записано у 11 главі 20 вірші такі слова. «Вірою в майбутнє поблагословив Ісак Якова та Ісава». Ось і все, що про нього написано. Але я думаю, що це дуже важлива річ, що вірою в майбутнє він поблагословив Якова і Ісава. Давайте подивимося на їх історію. 25 глава книги «Буття». У нас немає можливості сьогодні все прочитати, тому я вас закликаю додому прийти і прочитати історію Ісава і мати власне розуміння. Але я хочу зробити декілька акцентів на тому, що ж відбувалося в житті. Уявляємо собі хлопчика, якого колись хотіли принести в жертву Богам. Він це пережив. І він побачив чудесне спасіння. Він чув про цього Бога. І він жив у родині великого героя віри. Тобто він завжди був... завжди розумів, що він особливий. Крім того, мабуть, сподівання якісь на нього теж були. Тобто він жив в оточенні того, щоб всі дивилися на нього, як це якесь чудо. Це якась чудо-дитина. У Авраама, як ви знаєте, були ще інші діти. Був Ізмаїл, були ще діти від його наложниці Хетури, яких він відправив. Але ще за життя Авраам усіх їх відправив і весь свій маєток віддав Ісаку. Тому що Ісак був особливою дитиною. Ісаку він також особливо обрав дружину. Якщо з іншими, він не сильно там переймався, хто на кому дружиться, але для Ісака він привів Ревеку із своєї батьківщини. І вона теж була йому там... родичка, у якихось дальня родичка йому, і він привів, тому що Авраам будував через них, і він розумів, що далі його справу продовжить Ісав. І от Ісав живе себе, живе, і раптом у нього виявляється та ж сама проблема, яка була у Авраама. У його дружини, у Ревеки, яку він дуже сильно любив, виявляється, немає дітей. Схожа історія, правда? Він знає, як Авраам робив, він пішов, помолився до Бога, і Бог благословляє, і благословляє його вдвічі. Виявляється, що у його дружини щось дивне у животі. Щось дивне. Вони запитують до Бога, і Бог каже, у її вона носить два різних народи. І вони вже у лоні Ревеки вже починають одне з одним сперечатися, хто з них головний. І це дає таке, знаєте, розуміння, що в майбутньому теж буде так само, що ті, хто народяться від Ревеки і Ісака, вони будуть людьми, які будуть постійно одне з одним сперечатися. І потім виявляється, що коли один народжується, то другий чіпляє його за п'ятку, наче не дає йому вилізти першим, хоче вилізти
Ну, я навіть не уявляю собі, як ну, діти, мабуть, роблять це інстинктивно. Але для тих, хто дивилися на це, на те, як народжувалися ці діти, ну це було щось неймовірно. Виходить одна дитинка, а друга чіпляє її за руку, тобто не дає цій дитинці стати першою. Тобто ця першість, хто буде перший, хто переможе. Ну і потім ми знаємо, що цю історію, що народилося двоє дітей, один був дуже кашлатий такий, косматий, у якійсь шерсті, я навіть не можу собі уявити, наскільки він був волохатий. Ну, якщо б батько сплутав його руки з овечою шерстю, то я просто не уявляю собі, наскільки він був кашлатий. А другий був такий красивіший, у нього була шкіра, така як у нас, і він був, ну, звичайною дитиною. Оцей перший, він за єврейськими розуміннями, він мав би успадкувати увесь свій дім. Тобто він мав би бути господарем. На Сході була така традиція, що якщо перша дитина, вона все успадковує, а решта дітей йому підкоряється. І цей перший, він народився у такому привілейованому стані. Тобто він був головний. А другий не такий кашлатий, і не такий знаменитий, і не такий сильний. Він жив собі звичайною дитиною. І ось тут ми бачимо конфлікт, який нерідко буває у сучасних родинах. Мама любить одного, того, кого менше шерсті. Ну це факти. Я ж нічого не додаю до Біблії. А тато любить того шерстяного. І вони різні діти. Це дуже неправильно любити, дітей по-різному. Ну от у їхній родині так вийшло, що одного любили більше, а іншого любили менше. І ось цей старший, якого любив батько, він, ну от коли його описують, ну знаєте, такий, ну дійсно хлопчик, якого люблять, ну який більше татові сподобається. Це такий собі мисливець, він ходить, він такий любить пригоди, він приносить йому дичину постійно, батько любить, і він розуміє, ну це мужик. От я дійсно сам. А другий такий собі мамин синочок. Любить вдома сидіти, з мамою розмовляти, так далі, щось робити, так далі. І Ревека любить цього, а того так собі. І от такий конфлікт у них є. Скажемо трошки про Ісава. Давайте трошки ми цю історію залишимо так, а перейдемо до Ісава. Ісака. Ісак, попри те, що про нього не так вже й багато і згадується, не так багато, як про Авраама, і дійсно, дуже важко згадувати про сина, якщо у нього такий знаменитий батько. Ну, знаєте, ми теж знаємо, що є зірки, а потім дуже часто кажуть, що на дітях зірок природа відпочиває. Я не можу сказати це про Ісака, але все ж таки давайте глянемо на його. По-перше, він собі живе і робить те, що робив його батько, і раптом у цій землі наступає голод. Очевидно, що це було нерідко в ті часи, тому що води було мало, аграрних технологій таких не було, і треба було щось робити. І він робить те, що роблять усі кочовики, те, що робив його батько. Він збирає свої отари, збирає свій дім, і вони йдуть в іншу землю. І вони зупиняються у філістимлян. А потім виходить так з Біблії, 26 главі про це говориться, про те, що у нього з'явилася думка, піду я до Єгипту. І тут Бог вперше до нього говорить і каже: Ісак, не йди в Єгипет, залишайся тут. І він його слухає. І тут з'являється знову така історія, як з Авраамом. Він приходить туди, живе, там багато людей. І він каже цим людям: це не моя дружина, це моя сестра. Знайома ситуація. Те ж саме робить, що робить Авраам. Тобто не дуже сильно довіряє тому, що ці люди будуть хороші.
А потім, значить, не відбулося те, що відбулося з Сарою, просто побачили його з його начебто сестрою, побачили такі між ними стосунки, що сказали, ні, ну це точно чоловік і жінка. Таке між сестрою і братом не відбувається. Це не дуже добре, якщо таке відбувається. Це гріх. І тоді він звернувся до нього і каже, що ж ти нас майже не занапастив. Ти таке зробив, що якби ми хтось, будь-хто з нашого народу, взяв би твою дружину і переспав би з нею, то нам би горе було. Він тоді каже, ну, я боявся, що мене вб'ють. І люди тоді зрозуміли, що це особлива людина, можливо, вони вже чули про Авраама, про все те, що відбувалося, і вони поставилися до нього добре і сказали, ладно, живи з нами. І він починає жити. І ось тут дуже цікава річ. Ви можете про це в 26 главі прочитати. Дуже цікава річ відбувається з ним. Він починає жити, як усі, засіває поле. А поле дає такий врожай, що всі просто ахнули. Написано, у 100 разів. Тобто з одної зернинки вийшло 100 зернинок. І всі на це дивляться. О, що можна подумати? Ну, хтось може подумати, з ним Бог. А хтось може подумати, треба забрати те, що у нього є. А потім він починає, мабуть, з отарами ходити, не все добре. І він ходить по тих місцях, де батько його викопав колодязі, і з них бере воду. І у нього все добре, у нього знову все росте. І люди дивляться на це, дивляться. І що могли б сказати? З ним Бог, треба познайомитися з цим Богом. Так? Ні. Вони починають йому заздрити. І заздрощі полягають у тому, що вони ходять і просто тупо засипають ці колодязі, щоб йому було гірше. Знаєте, як у сусіда корова здохне, то мені стає легше. От у них щось не відбувається, щось не росте, щось так далі. А у цього відбувається. Давайте йому засипамо, щоб йому гірше було і щоб з ним було те ж саме, що з нами, тоді нам якось буде легше. А він спокійно живе себе, відходить в інше місце, викопує колодязь. І раптом... І ходить так, і у них така, от, знаєте, суперечка між ними. А потім він викопує колодязь, в якому написано не просто вода, а вода жива. Що таке жива вода? На сході мало підземних вод. Там немає, як у нас. У нас тут в будь-якому місці пробив скважину там 9-10 метрів, і вже вода б'є. Ну, вона не завжди хороша, там треба аналізи робити. А у них такого не було. Вони викопували, потім дощ ішов, сезон дощів, вода збиралася, і цю воду, як у цистерні, вони потім використовували протягом усього життя. А тут раптом він надбав на джерело і відкрив колодязь із живою водою. Тобто із тою, що поновлюється, з якоїсь іншої цистерни постійно тече. Що вони роблять? Знову забирають, знову відганяють. А він ходить, І все в нього виходить нормально. Що він далі йде? Він живе собі далі. І люди вже, мабуть, чи втомилися, чи, можливо, у них з'явилася інша думка. І вони бачать, що б ми не робили з цим Ісаком, Бог його благословляє. У них з'являється думка, щось не так у цьому житті, щось у нього не так. Він начебто нам не дуже противиться, а у нього все добре і добре. Треба з ним що робити? Треба подружитися. Там написано, що цар і його головний воєначальник прийшли до нього і кажуть, слухай, між нами, давай ми вже союз з тобою складемо, бо очевидно, що Бог з тобою, ми нічого тобі зробити не можемо, ми просто з тобою. Він каже, добре. І там написано, що після цього він викопав колодязь, який назвав Вірсавія, Бершива. Тірсаві. Ми пам'ятаємо це з Нового Заповіту. І що я хочу сказати? Що Ісак все своє життя, можливо, він не робив якихось таких величезних вчинків, там, залишав і так далі, але він жив з Богом. І благословіння Боже його наслідувало, було постійно з ним. І це благословіння дуже часто викликало заздрощі у людей, які були навколо нього. Так часто буває в нашому житті. Ми начебто нічого особливого не робимо, а ходимо з Богом. Бог нас благословляє. Люди дивляться на це і кажуть, щось в ньому не так. Починають робити якісь пакості, щось починають робити з нами, або ще щось, або починає злословити. Яка відповідь була Ісака? Він просто йшов і далі, і розумів, що відбувається між ним і Богом.
те, що Бог когось обирає і з кимось постійно, це гарантує йому, що попри всі якісь негаразди, і попри те, що інші люди будуть на тебе нападати, ще щось, Бог буде завжди з тобою. Коли ми дивимося на Ісака, ми знаємо, що він жив вірою у те, що був з ним Бог. І Бог до нього, до речі, теж з'явився і сказав йому, що він його благословить, що він з ним буде усе життя, і так воно і відбулося. Ну що ж, повертаємося до наших хлопчаків. Вже вони виросли, Ісав – улюбленець батька, батько вже старий, вже авторитетний, до нього вже приходять не просто як до хлопчика, а як до дуже важливої людини. Розуміють, що з ним Бог, адже він пережив дуже багато таких благословінь Божих. І видно, що батько вже підходить до кінця свого життя. І що далі? А далі хтось стане замість нього. Хтось візьме оце благословіння. А це благословіння дуже багато важило, тому що якщо ти благословіння це береш, це значить, що у тебе отари народжують багато ягнят, пшениця родить у 100 крат, куди б ти не пішов, Бог з тобою. І навіть якщо хтось захоче забрати твою дружину, Бог зробить так, що її не заберуть. А тобі навіть від цього буде краще. І всім це очевидно. І ось ця людина скоро помирає, і, мабуть, усі сидять і думають, а хто ж буде наступною цією людиною Божою серед нас? Хто буде лідером? Хто буде духовним спадкоємцем Ісака? Я думаю, що про це думали і хлопчики, Ісав та Яков. Яков, до речі, означає той, що хватається за п'яту або обманщик. Той, хто намагається обманути. Вони теж думали про це, але по-різному. Ісав думав так, я народився перший, весь закон за мене. Що мені взагалі переживати? Батько мене любить, батько на моєму боці. Якщо батька не стане, хто буде головний? Я буду головний. Яков думав, мені не повезло. Я народився маленьким, я народився другим. Хоча подивіться, я красивіший, я не такий кошлатий, як цей. І він завжди, можливо, до мами приходить. Мама, ну що ж таке? Ну як же воно сталося? Ну чого це так? Ну ти ж бачиш, що я краще. І Ревека його любить і каже, синку, ти краще, я тебе люблю, я так хочу, щоб ти був головний. Але ну що зробиш з цими законами? А Ісав, він настільки зухвалий, настільки він класний, настільки все в нього виходить, що він навіть не думає про те, що буде в майбутньому. Іде на полювання, приходить виснажений, майже падає від голоду, і бачить, що його брат зварив якусь юшку із сочевиці. Чечевиця. І він тоді каже, слухай, дай поїсти. Яков, і тут уся його натура, обманщика, хитруна такого, так далі, показує, що він дуже-дуже багато думав про те, хто буде головний після того, як помре батько. І він каже, добре, будь ласка, але це коштує те, що ти віддаш мені своє первородство. Тобто віддаш владу після смерті батька над усім, над тобою, над усіма. Він каже, ти що? Він каже, ну не хочеш, не треба. У мене тут, до речі, ціла кастрюля. Чуєш, як пахне? Класно пахне. Хочеш їсти? Хочу. Ну тоді віддай мені, будь ласка, владу у цій сім'ї. І той недовго думаючи, каже, ну слухай, якщо я зараз з голоду помру, я не знаю, чому з голоду помре там, наче головне, але якщо з голоду помру, не поїм це, яка мені користь того первородства? Та забирайте те первородство, беріть і так далі, хай воно буде. Оце все благословіння, яке було у Авраама і Ісака, що пшениця в 100 разів народжує, що ягнята народжуються, що захищає Бог, що Бог благословляє всі твої тебе на майбутнє, що в твоєму роді благословляються всі народи. Усе, що обіцяв Бог. Та забирайте це все. Дай мені юшки сочевиці. І вона була червона з цієї червоної сочевиці, тому і називають його їдом, тобто червоний. Він узяв, поїв і забув про це. А Яков не забув.
Чи правильно вчинив Яков? Риторичне запитання. Чи Бог дійсно чи дійсно каже, що обман – це добре? Це теж риторичне запитання. Але що відбувається далі? Яков – людина підступна, стратегічна, мабуть, дуже добре грав в шахи, якби були шахи. Він каже, мені мало того, що мені віддав брат. Мені потрібно ще слово батька. І тоді ми знаємо цю історію, що, Ісаак хоче благословити свого старшого сина і каже, піди в поле, злови мені дичину, зроби мені їжу, і за їжею я вже благословлю тебе, і ти отримаєш оце благословіння, яке було у мене. Бог буде з тобою, твоє потомство буде головним на землі. У ньому благословляються всі народи. Ісав, начебто не продаваючи первородства свого, пішов у ліс, почав щось там ловити, а тим самим Ревека, яка начебто любила більше Ізраїля, тобто Якова, вона підходить до нього і каже, слухай, брата нема, давай вже робити справу, бо у нас іншого шансу не буде. Закололи двох козенят, обмотали йому руки шерстю, зробили юшку, прийшли, і він каже, тато, це я, а тато тоді вже погано бачить, очі в нього не бачать. Він пробує цих козенят на руку, на цю шерсть, і каже, о, точно, це ти. Кладе на нього руки і благословляє. І каже, в тобі благословляться всі народи, в тобі будуть, Бог буде на твоєму боці. Він дає йому таке благословення, яке Авраам колись давав Ісакові. Він дає благословення, яке віддає йому в руки все, що є у цій родині. Він дає благословення все, що обіцяв Бог. Він отримує це благословення. І раптом приходить після цього Ісав і каже, батько, я приніс, ось, будь ласка. Він каже, а ти хто? Я Ісав. Я прийшов, тому що ти сказав, що ти мене благословиш. Він каже, я вже благословив. І от тут у мене, знаєте, якийсь розрив розуміння. Ну, слухайте, можна ж було сказати, це була брехня, він брехнею у мене взяв це благословіння, давайте ми не будемо це рахувати, давайте благословимо Ісава. Він по закону мав би бути головним, тому давайте його благословимо. Ні. Ісаак береться за голову і каже, що ж я наробив? У мене більш нема благословінь. У мене було одне слово. І я його вже віддав Якову. Тут написано, дуже цікаво, 27 глава, 35 вірш. Так Ісав сказав йому, твій брат прийшов і обманом узяв твоє благословіння. Ісав сказав, хіба не тому дано йому ім'я Яків? Тобто, хто за п'ятку бере? Обманщик. Адже він обманув мене ось уже вдруге. Спочатку забрав моє первородство, а тепер узяв і моє благословіння. І додав, хіба ж не залишилося у тебе для мене благословіння? На це Ісаак відповів йому, я вже поставив його володарем над тобою і всіх його братів, і зробив його слугами. Забезпечив його пшеницею та свіжим вином. То що я можу учинити для тебе, мій сину? Та Ісав допитувався в батька, хіба в тебе лише одне благословіння, мій батьку? Поблагословиш тепер і мене, тату. При цьому Ісав заголосив і заплакав. Я уявляю собі цього мужнього воїна, міцного мисливця, який настільки розумів, що відбулося. Він плаче, ридає, як дитина, і каже, хіба вже нічого. Він розуміє, що його життя вже піде інакше. Що все, на що він сподівався, цього всього не буде. Він починає плакати. І я думаю, що якби я був на місці Ісака, я, мабуть, сказав, добре, синку, і тебе теж благословлю. Усім дітям однаково дам. Відповідаючи, Ісак, його батько, сказав йому, від багатства землі залежатиме твоє життя, а також від небесної роси зверху. Ти житимеш зі свого меча і служитимеш своєму братові. Проте колись станеться так, що ти збунтуєшся і скинеш його ярмо зі своєї шиї.
Тому зненавидів Ісав Якова через благословіння, яким наділив його Якова батько. Ісав вирішив у своєму серці: «Щойно настануть дні жалоби за моїм батьком, тоді я вб'ю мого брата Якова». Ось така драма. Ось такого розумів. Ви думаєте, Яков не розумів, що йому після цього буде? Ви думаєте, він не розумів усіх наслідків? Але він був бунтар. І він настільки любив, настільки хотів цього благословення, що пішов наперекор усім законам, усім правилам. Перейшов наперекор сім'ї. Зробив обман. І, до речі, я думаю, що всім зрозуміло, що Бог не хотів, щоб саме обманом це було все зроблено. Він розумів, що Бог його благословляє не за обман, не за те, що він зробив все неправильно, адже подальше життя, про яке ми поговоримо в наступній проповіді, говорить про те, що через свій обман він дуже багато постраждав у своєму житті. Його дуже багато обманювали через це. Тому що що людина посіє, те вона і пожне. Якщо людина в своєму житті обман посіяла, то потім обман повернеться до цієї людини. Але однак Бог благословив його. І що ми знаємо про Якова? Ми знаємо, що Яков став батьком 12 патріархів, які стали основою ізраїльського народу. Ми знаємо, що Яков настільки любив Бога, що він на все був готовий, аби отримати це благословення. Що ми знаємо про Ісава? Дуже цікаво. Забийте у поїск, у пошук у своїх телефонах, там, де є Біблія. Забийте слово «Ісав» і «Новий заповіт». Майже нічого. Є лише 12 глава послання до євреїв, 16 вірш. Я думаю, важливо його зараз буде прочитати. Аби не був хто блудником або нечестивим, як Ісав, який за одну страву віддав своє первородство. Тож знайте, що й тоді, коли він забажав успадкувати благословення, був відкинутий, хоча зі слізьми його шукав, бо не знайшов можливості покаятися. Ось і все, що говориться про Ісава. Про нього говориться лише негатив. А які були дані при народженні? Перший. Класний звіролов написано, мисливець. Улюбленець батька, який має благословіння. Той, якому світило все. Історія показала, що він отримав лише ганьбу. Чому? Тому що в якийсь момент він зажадав їжі більше, ніж благословення Божого. Кому пишуться ці слова? Ці слова пишуться людям, які дивилися на своє життя і говорили: «Де Бог? Де його благословення? Де те, що він дав нашому батьку Ісаку, Якову, Аврааму? Ми живемо у злиднях, нас зневажають, християн не пускають до синагоги, кажуть, що ми неправильну віру обрали. Може нам повернутися у стару віру? Може нам почати жити як усі? За законом, за правилами, за традиціями нашої сім'ї. Рухатися, як весь світ рухається. Ми ж бачимо, хто досягає. І досягати якогось благословіння і радості в цьому житті. Але знаєте, він порівнює оцей шлях із тою мискою юшки, яку отримав Ісав. І він каже: будь ласка, не робіть його помилки. Не ставте вигоди цього життя вище за Боже благословіння. Не ставте їх вищими за відносини з Богом. Якщо ви приходите до Бога і просто хочете, щоб він змінив ваше життя на краще і все у вас було добре, а не думаєте про Бога, ви схожі на Ісава. І що знаєте, що з Ісавом відбулося? Коли він прийшов і зрозумів, яку ганебну штуку він зробив, він знехтував первородством, знехтував Божим благословінням, знехтував відносини з Богом, він плакав. І казав: батьку, дай мені щось, дай мені щось. А батько каже: у мене більш нічого немає.
І головне, тут написано, що він не міг покаятися. Тобто настільки таку річ він учинив, що він покаятися навіть не міг. Він навіть не міг відмовитися від того, що він робив, бо все вже було пізно. Тому він їм каже, не відкидайте Христа, не відкидайте стосунки з ним заради будь-яких речей, які є в цьому світі. Тримайтеся. Відкинути Христа – це є і той гріх, який є найгіршим. Коли ти кажеш, мені не важливо жити з Христом, мені не важливо жити з ним, мені не важливо йти за ним. Мені головне, щоб мені було добре, було що поїсти, і щоб я мав якийсь привілей. Завжди виникає запитання, чому Ісав не міг покаятися? Ну хіба ж Бог не приймає усіх? Ну ми чинимо багато гріхів, і Бог приймає нас. Я думаю, що він не міг покаятися, тому що навіть коли він хотів, щоб батько його благословив правильно, він хотів це не тому, що він любив Бога. І не тому, що він хотів робити те, що Бог хоче. І для нього важливо було не те, що обіцяв Бог. Для нього важливо, щоб він був перший. Щоб усі інші сини йому підкорялися. Щоб весь маєток перейшов йому. Щоб йому добре жилося. Він ось так розумів. Він був людиною цього світу. Він розумів, що ось для чого я приходжу до Бога. Щоб Бог вирішував мої проблеми. А Яков приходив до нього, розуміючи, що якщо Бог зі мною, то все решта не таке важливе. Він навіть зробив погані вчинки, зробив гріхи заради того, щоб Бог був з ним. Відносини з Богом для Якова були важливіші. І ще дуже цікаво, що Ісаак показаний як герой віри, тому що він благословив із розумінням, що буде в майбутньому. Він не бачив того майбутнього, він не бачив тих дітей, які там будуть, він не бачив, що буде. Але він точно вірив, що так буде. І тому Іакову він передав те, чого не бачив. І віра є те, про що ми говорили сьогодні з дітьми. Це те, чого я не бачу, але це те, що приносить мені результат. Чого ми не бачимо? Зараз ми, на жаль, не бачимо Бога ось так, лицем до лиця. Зараз, на жаль, не щодня він до нас каже таким словом, щоб зрозуміло, і кожен шлях, кожен крок нам робить. Але ми віримо, що він є. Ми віримо, що він є. Ми віримо, що Ісус Христос помер за нас. Ми приймаємо це вірою, і це робить нас схожими на Ісака. Ісав був людиною цього світу. Якщо я не пощупаю, якщо я не візьму, нічого не буде. Іаков був людиною-мрійником. Людиною, яка бачила своїми очами серця те, чого інші не бачать. І саме за це Бог його благословив, не за його обман, не за те, що він був хитрун. Не треба вчитися у Якова хитрощам. Треба вчитися його любові до Божого заповіту, до Божих відносин, до того, щоб Бог був з ним. Це є справжня віра Якова. Ми про нього більше поговоримо. А ще, чомусь я не знаю, можливо, тому що я книжку зараз читаю про притчу про блудного сина. Мені дуже схожа, перегукується ця історія з історією блудного сина. Пам'ятаєте теж? Був один син, який було двоє синів у батька, і один з них сказав, віддай мені частину маєтку, яку ти хочеш віддати мені після смерті. Я піду собі, буду жити сам, без тебе, ти мені не потрібен. А інший залишився з ним і сказав, я буду жити з тобою до кінця смерті, доведу тебе до смерті, а потім вже буду хазяїном цього. І той, що пішов, пожив, прожив весь маєток і вернувся назад і каже, краще я буду у батька рабом. Але батько його прийняв на груди і сказав, яка радість, заколов тоді бичка, і у них був пир, святкування велике. І він тоді виходить на вулицю і до старшого сина і каже, йдемо з нами, йдемо святкувати. Повернувся той син блудний. А той каже, батько, я все робив так, як ти хочеш. Я завжди був такий, який ти хотів, щоб я бачив. Я завжди виконував те, що ти є. А ти мені навіть козенятки не дав. Ти нічого мені не даєш.
а я ж виконував. І мені здається, що тут теж схожа ситуація. Ісав завжди робив те, що хоче його батько. Ісав завжди був таким, знаєте, на висоті. Що татко скаже, він був радістю батька. І він очікував, що через те, що він робить все правильно, він отримає благословіння. А Яков був бунтарем, він не йшов за правилами, він жив собі, як у нього вийде. Але він любив Бога і благословіння, і первородство, і те, що Бог дає. Він любив духовне. І ось так вийшло, що перший, хто робив все правильно і подобався батькові, отримав від батька менше, ніж той, хто любив Бога. Так буває дуже часто в житті. Що люди, які отримують в цьому житті багато, в кінці кінців отримують мало. А ті, хто майже нічого не отримують, але люблять Бога, отримують все. В Ісусі Христі ми стали багатими на все. Коли ми Його приймаємо, ми приймаємо благословіння, яке ні з чим земним порівнювати не можна. Найбільший гріх – це любити те, що в цьому світі більше, ніж Бога. Проміняти Бога на те, що в цьому світі. Це призводить до того стану, який був у Ісава. Чому я кажу, що це найбільший? Тому що він не міг отримати благословіння. Тобто він не міг отримати спасіння. Не міг отримати відносин з Богом. Через те, що дуже сильно любив цей світ. Які ж висновки ми можемо зробити для нас? По-перше, є набагато більші гріхи, ніж ті, що ми бачимо зараз. Так, ми бачимо, що Яков був грішником, і він був брехуном, обманщиком. Але був більший гріх у Ісава. Він зневажав Бога, його заповіді, його первородство, його заповіт. Це більший гріх. Це коли ти відмовляєшся від Бога заради вигоди. Друге, що ми можемо бачити, що Бог може брати недосконалу людину, таку як Яков, і благословляти її, і виправляти її життя. Це надія для кожного з нас, хто робить якісь гріхи або в чомусь недосконалий. Він може взяти тебе, якщо ти любиш його, якщо ти ставиш його благословіння вище за будь-що, він буде працювати в твоєму житті і змінить тебе на краще. Я вчора буквально... Мені сподобалась дуже розмова з людиною, яка ходить у церкву, яка після нас збирається тут. Він досі туди ходить, і він каже, що я по вівторках, здається, по вівторках, їжджу як волонтер у католицький приют для бездомних людей. Я кажу, що там бувається? Каже, вони приходять, ми їх годуємо, католики годують, а я просто роздаю їжу. Я кажу, що ти робиш? Роздаю і спілкуюся, розказую їм добру звістку. Я кажу, слухай, у мене дуже особисте запитання таке. А тебе не виникає бажання змінити їх долю? Ну, то не приходять. Той на вулиці живе, той не мився, той ще якось. Ти їх годуєш щотижня і даєш їм якусь їжу. А він каже, ти знаєш, була така спокуса, він ремонтами займається, будівництвом, поробити їм ремонти, там, квартири і так далі, але я зрозумів, що я не можу це зробити. І коли почав про це думати, я подумав, а я приходжу лише з одною метою. Я даю їм добру звістку. Я даю їм Бога. І ми даємо їм їжу, щоб вони сьогодні не вмерли. Але благословіння приходить від Бога. Я їм даю головне, це відносини з Богом, а не добре відремонтовану квартиру. І мені стало спокійно. І що вівторка я їжу туди для того, щоб давати їм добру звістку. Чому? Тому що Бог може взяти безнадійну людину і змінити життя цієї людини і допомогти їй вийти із будь-яких обставин. Це не наша робота часто виводити людину із біди. Це Божа робота. Наша робота – розповідати про благословіння. І ця історія з Яковом і Ісавом, вона дуже добре показує,
Що головне було не те, скільки ти маєш. Ісав був, мав більше, ніж можна собі уявити. Але благословіння все змінило. І ми несемо благословіння, коли розповідаємо про Ісуса Христа. І ще головне, що віра – це те, це життя на підставі не того, що ти бачиш, а того, що Бог тобі сказав. І найбільшим гріхом буде жити лише, знаєте, по-простому. От що бачу, те й живу. І відкидати те, що ти не бачиш. Як казала, кажуть у нас в народі, ми люди прості, любимо гроші і харчі хороші. Це не християнська віра. Треба бути настільки простим, щоб іти за тим, що не бачиш, а не за тим, що можеш хватити. Нехай Бог благословить вас. Амінь. Давайте помолимось. Господи, Отець Небесний, я дякую тобі за історію Ісака, його синів Ісава, Якова. Я дякую тобі, Боже, за те, що ти показав благословіння протягом цих всіх віків, як ти благословив Якова. Я дякую тобі за це. І я прошу тебе, щоб ти наше серце також направив любити тебе, твоє благословіння, твоє слово Боже, розповсюджувати його і давати надію тим людям, які навколо нас. Просимо тебе, щоб між нами не було таких людей, які заради юшки і сьогоднішньої вигоди відмовлялися б від благословіння Божого. Просимо тебе про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую, Андрій. Зараз у нас буде можливість зібрати пожертвування. І будемо молитися, тому можете записки передавати чи з місця сказати. Будуть молитися, я ж кажу, будемо передавати записки, будемо молитися. Приветствую церковь. Хотел попросить об одной молитвенной нужде. Есть семья переселенцев, которую мы и еще несколько семей поддерживаем уже на протяжении 5 лет. Это мама и 5 детей. Они из Луганской области. Когда началась война, им пришлось полностью оставить все, что у них было. Они просто бежали вот в Киев от этой беды. И мы вот на протяжении этого времени поддерживали их. Но, к сожалению, вот эта трагедия для них, она не только была психологической, но и для мамы, вот ей 57 лет, ее зовут Ирина Николаевна, для нее это большой был подрыв физического здоровья. И до сего дня удавалось с помощью медикаментов поддерживать, но сейчас такая ситуация, что требуется операция, сложная операция на сердце, на протезирование клапанов. И я прошу молиться о том, чтобы эта операция могла состояться. Если Бог даст, то она состоится вот в первой половине ноября. Какие сейчас препятствия? Это прежде всего финансовая нужда, потому что у них, конечно, нет таких денег, и мы будем думать, как нам собирать эти деньги. И если у кого-то из вас будет побуждение, то тоже можно будет поучаствовать. Но молитва нужна, чтобы эта операция состоялась, чтобы она была возможной и чтобы она была успешной. Вот Ирина Николаевна, 57 лет, двое, у нее 5 детей, и девочки ее даже были с нами несколько раз на сплаве и походах в церкви. Поэтому прошу, пожалуйста, молитесь об этом. Спасибо. Всем привет. Хочу передать огромное спасибо от моей мамы. Ее уже выписали. И чувствует она себя гораздо лучше. И знает, что за нее очень много людей молилось. Для нее это удивительно, как для человека неверующего. Она всегда так с такой смущенной улыбкой, такая, ну, спасибо, огромное спасибо, всем привет. Вот. Но я знаю, что Бог дал еще ей время для того, чтобы помириться с Господом, поэтому продолжайте молиться за Татьяну. Вот. А сейчас вышло, потому что
ну, наверняка вы знаете, да, что я в молитвенном служении, и ко мне сходятся молитвы, просьбы о молитве из разных церквей. И вот в Церкви Христа, которые после нас собираются, там есть семейная пара, такие классные ребята, семья Шупер, у них особенная девочка с синдромом Дауна, но она в тяжелом состоянии. В общем, Паша и Света заболели на ковид в очень тяжелом состоянии. У них две дочки, и у младшей тоже небольшое осложнение. Вот. А они не могут о ней заботиться, а она, ну, полностью на их обеспечении. То есть туалет, кормление, все остальное. Большая просьба молиться. И в церкви Голгофы, с которой мы перешли, там тоже несколько семей с маленькими детьми заболели. И кто знает из вас пастыря Джорджа Марки, у него есть младший брат Джон, который очень много песен, которые мы поем, и написал, и переводит. Вот они тоже с семьей заболели. Вот. Ну, в общем, сейчас время особенных молитв, потому что оно все-таки идет. Чтобы мы просто могли нести людей на руках молитвы, потому что, ну, как иначе? Спасибо большое. Еще. Также просьба молиться дальше про моего папу. У него вот повреждение легких 50-70%, да, от ковида. Ну, не, воспаление легких, от осложнения после, в течение болезни. И он пока еще в Александровской, это сейчас с кислородной маской, но вроде как идет на поправку, по крайней мере, эмоционально нормально, но я знаю, что это такая болячка, что вроде ты можешь себя нормально чувствовать, а потом ненормально все. Поэтому просто, чтобы восстановился и как бы все это как... Ну, во-первых, воспаление ушло, потому что вот делали повторный рентген, оно все еще там, воспаление живет с этим. И чтобы как бы ушло воспаление, и, ну, и болезнь сама, и чтобы потом легкие восстановились. То есть полное было восстановление. Спасибо. Ще прошу молитися за Тимура. Він, ну, я подробиць не знаю, але йому начебто краще. Це мій колега. Ми, ну, у нас ціла компанія, якою ми вчилися на програмістів, і зараз я з ними всіма працюю. От, і Тимур з мамою зараз теж від ковіда постраждали, і вони вдома самі лікуються, і Тимуру начебто краще, він навіть приєднувався до відеоконференції з нами, коли ми по роботі говорили, але через буквально там 15 хвилин нашої розмови, ну, він просто не витримує їм навіть, ну, якби, навантаження на мозок. Тобто йому треба восстановлюватись, і щоб просто Бог восстановив його і його маму, і щоб ця хвороба, ну, пішла від них. Що? В онлайн немає? Давайте тоді піднімемося. Господь, просимо Тебе, почуй нас. Ти, звичайно, знаєш всі наші потреби, всі наші бажання, благання, Господь. І просимо, дай відповідь кожному, яка потребує відповіді Твоєї, Господь, що ми не в силах самі змінити, ми просимо, потурбуйся, будь ласка. Просимо, Боже, Тебе за цю сім'ю переселенців, Господь, за їхню маму, за дітей, їхню маму, за операцію, Господь, яка має відбутися. Допоможи, Господь, щоб знайшлись гроші для цієї операції, щоб ця операція пройшла успішно, щоб ця жінка мала радість від життя і стосунків з Тобою, Господь. Просимо, Боже, Тебе за сім'ю, де є дівчинка з синдромом Дауна, і за її батьків, які хворі. Господь, будь ласка, благослови їх, щоб хвороба пройшла без ускладнень, щоб вони одужали, і щоб була якась можливість, я поки що навіть не розумію, як це, турбуватись про цю дівчинку всіма цими застереженими заходами. Господь, будь ласка, благослови їх. Просимо, Боже, Тебе за і іншу сім'ю, яка теж хворіє зараз на цей ковід, Господь, благослови їх. Просимо, Боже, Тебе за батька Ігоря,
за його здоров'я, Господь підтримає його, щоб одужання проходило швидше, щоб все було добре із ним. За Тимура, за його маму просимо. Багато зараз Господь то вже постраждав, і ми просимо твоєї підтримки, твоєї турботи, твого зцілення, Господь. Будь, будь ласка, з цими людьми, бережи, Господь, всіх нас, щоб ми були захищені. Ми знаємо, Боже, що ми маємо робити певні заходи застереження, щоб ми певних речей утримувалися, але ми не можемо всього проконтролювати, і ми просимо, Господь, щоб ти був нашим захистом, охороною нашою. Просимо тебе, Господь, за ті потреби, які не були озвучені. Ти, Господь, їх знаєш і дай відповіді кожному. Просимо, Боже, тебе за нашу державу. Сьогодні вибори. Хто буде на керівних посадах, Господь, хто буде вирішувати певним чином долю наших міст, де ми проживаємо, де вирішуються практичні якісь питання наших міст, Господь, і сел. Просимо, Господь, щоб ти був також серед цього всього вибору, щоб були чесні вибори. Дай, Господь, мудрості всім нам робити правильний вибір, хто ще його не зробив, і зробити. І ми просимо, Господь, щоб хто б не був при владі, щоб вони розуміли свою відповідальність, щоб це було не просто бажання збагатитися, а бути певним чином служителем на своїй посаді, на своєму місці, Господь. Благослови нас, Господь, благослови країну. Дай нам, Господь, бути хорошими свідками в цьому світі, твоїми учнями, Господь, які люблять тебе, які намагаються, Господь, змінювати цей світ. Дай нам для цього сили, будь ласка. Амінь. Зараз заспіваємо останню пісню, а потім я попрошу вас буквально 2-3 хвилини залишитися, є що сказати. Скоро я увижу озаренный светом утро новой жизни, мой небесный дом. О, какое счастье я в Христе имею, в небе мне обитель приготовил Он. В вышине небес, где живет Творец, имею я дом, и буду жить я в нем. В вышине небес, где живет Творец, имею я дом, и буду жить я в нем. В вышине небес я иду туда, через тьму густую, хоть и часто давит на душу тяжело, но любовь Христа, чистая, святая, согревает душу, и с Христом легко в вышине небес. Живет Творец, имею я дом, и буду жить я в нем. В вышине небес, где живет Творец, имею я дом, и буду жить я в нем. В вышине небес. Много скорби в жизни на пути встречаю, но я знаю, что я скоро отдохну. После всех страданий в мире и изгнаний сам Христос сотрет мне последнюю слезу. В вышине небес, где живет Творец, имею я дом, и буду жить я в нем. В вышине небес.
живет Творец, имею я трон, и буду жить я в нем в вышине небес. Останній місяць ми займалися в нашій церкві принаймні двома такими важливими речами. Перше, провели опитування для того, щоб визначити, що вважають члени громади важливим для зміни. Про це Максим більше розповість. А по-друге, ми провели конференцію, на якій представили програму, яка допоможе нам підготувати людей до служіння в церкві. Про це я розповім трошки після Максима. А ці дві речі пов'язані, тому що як ми з одного боку готуємо людей, які будуть робити в церкві, розвивати її, збільшувати її, а з іншого боку ми це готуємо їх, коли вони безпосередньо приймають участь у змінах у церкві. Тобто якісь речі ми будемо робити разом, на цьому вчитися, і це буде нашим загальним зростанням. Тому, Максиме, результати опитування, що сказали люди, які теми? Дякую, Андрій. Дуже дякую всім, хто заповнив опитувальники. Всього було 31 відповідь, це трохи менше, ніж у нас навіть сьогодні тут здається. Але все одно можна деякі висновки вже зробити. І я пропоную вам звертати увагу на кольори. Це ті речі, там були певні твердження, і їх треба було оцінити. Чи погоджуєтесь ви з тим, що цю річ треба змінювати, або не погоджуєтесь. От. І результати були, можна було відповісти нейтрально, скоріше погоджуюсь, скоріше не погоджуюсь, або повністю погоджуюсь і повністю не погоджуюсь. І якщо подивитись на середні відповіді, то максимальні бали за зміни набрали три речі. Це піклування одне про одного в церкві, це оранжевий, це євангелізація, це зелений, і служіння нашої церкви зовні, за межами церкви. Тобто це топ-3 речі, які ви вважаєте, що треба змінювати. Трохи менше набрали такі речі, як формат вчення. Бо перше питання було, чи треба змінювати вчення. Ви бачите, що перший він навіть трошки вниз іде, то скоріше не погоджуємось з цим. А от те, як ми навчаємо, то проповіді, домашні групи, семінари, конференції, це варто подумати над цим, щоб це змінити. Також те, як ми ставимось до фінансів, можливо, потребує змін. І формат наших зібрань, можливо, теж треба змінити. Да? Це на другому місці ці три речі. Те, що скоріше, як вже сказав, про зміст вчення, що тут більше нейтрально. І поклоніння також десь не вартує його зараз фокусуватися на змінах. І що дуже приємно було, це було питання, я готовий приймати активну участь у змінах. Це цей, як він, фіолетовий колір. То він набрав досить високий бал. Я погоджуюсь з цим. Це добре. А деякі коментарі щодо цих питань, тобто зміщення. Да? Андрій вже минулого разу відповів на це, проповіді, які формують світогляд. Формат вчення більше груп, ресурси для груп, якісь семінари, конференції, і саме от буде можливість навчатися більше, Андрій представить програму. Більше часу на зібранні, щоб ділитися, молитва у колах і так далі. Це тільки деякі коментарі, з анкет їх було набагато більше. От піклування, тут багато хто написав душоопікунство, в тому числі сімейне. Про служіння зовні були просто як коментарі, що треба чогось більше робити. Конкретно писали про дитячі табори. Євангелізація, яка у нас разом з піклуванням набрала найбільшу кількість балів, це якийсь мати більш чіткий план і мати індивідуальну євангелізацію в нашій церкві.
От, і так далі. І я хочу сказати, що одразу після опитування ми в п'ятницю перед конференцією зібралися з братами і також не і сестрами, да, дякую, Андрій, і почали також думати, не дивлячись на цей опитувальник, що треба робити. І відповіді, ну, у багатьох випадках вони збіглися, і у нас оці всі жовті стікери – це якісь ідеї щодо покращення, скажімо так, в нашій церкві, що можна робити ліпше, наше бачення. І що важливо розуміти? Один з перших кроків – це буде програма навчання, яка допоможе нам зрозуміти, як це робити, більше розуміти Біблію, Слово Боже, Андрій про це розкаже. А друге, що можна практично робити, це якщо все одразу, то ми не зможемо нічого втілити, тому треба потроху вибирати найболючіше, що можна зробити. І якщо ви знаєте або ні, у нас є кожен перший понеділок місяця зустріч служителів. Ми зараз це робимо в Zoom. І саме там ми можемо деякі речі придумувати до цієї зустрічі, збиратися з братами, сестрами, продумувати і на цій зустрічі розказувати про це і приймати рішення, чи що ми робимо, що не робимо. От, тому запрошую вас доєднатися, підходьте до Андрія, до мене або до будь-яких служителів, щоб взяти участь. Це наступно буде вже, здається, 2 листопада. Це щодо вашого опитування. Ще раз дякую за те, що взяли участь. І Андрій розкаже про навчання. Ну, стратегія тут дуже проста у нашому подальшому розвитку. Тобто ми, Макс дуже класно сказав, що ми не можемо змінити все зразу. Ми будемо концентруватися на 2-3 речах, які ми можемо робити за місяць. Тому перший понеділок місяця ми зустрічаємося, обираємо якісь речі, робимо конкретний план і потрошечку рухаємося до змін. Тому головний заклик – це до того, якщо ви бачите себе у чомусь тому, що важливо для церкви і що хочемо змінити, ви хочете в цьому брати участь, дайте знати. Скажіть Максу про це. Далі. Щодо навчання. У нас була конференція про навчання, і ми поговорили про те, що буде далі, що ми з цим будемо робити. Я дуже вас сильно заохочую доєднатися до нашого навчання. Яким чином воно відбуватиметься? 2 суботи на тиждень, на місяць. 2 суботи на тиждень. На місяць. Ми будемо збиратися для того, щоб слухати лекції, а також виконувати практичні завдання, які будуть пов'язані із Словом Божим і з нашою церквою. Це буде робитися в Zoom-і, можливо, частина буде робитися в офлайні, десь будемо зустрічатися в іншому місці. Це перші... Це, мабуть, не той слайд, це той слайд, що був на конференції, правильно? Ми просто розробили цю стратегію. Я просто запрошую вас приєднатися до цього. Як у нас буде будуватися все? Ми розділили програму на 3 рівні. Перший рівень – це майже будь-хто з церкви може приєднатися до цього першого рівня. Там будуть 4 курси. Перший курс – як читати Біблію, що я з неї можу витягти для себе. Друге – я дивлюсь на старий заповіт, як це стосується мого життя сьогодні. Третій – місія, тобто як ми будуємо особистий евангелізм, евангелізм церкві. І четверте, я дивлюсь на новий заповіт, що з цього робити. Можливо, там ще будуть якісь курси. Це буде, так би мовити, сертифікат 1. Для того, щоб у ньому брати участь, треба буде з нами бути по суботах і може виконувати якісь завдання. Дуже небагато, 1,5-2 години на тиждень у цьому брати участь. А також запрошуємо вас до того, щоб ви доєдналися до нашого зборів служителів у Zoom. Для другого сертифікату ми виділяємо, якщо хтось хоче більше, ніж перше, богослов'я служіння – це, до речі, поклоніння. Якщо хтось хоче більше, то можна отримати ще другий сертифікат. Для цього треба буде основи християнського консультування, духовне наставництво, а також консультування і допомога сім'ям. Якщо хтось хоче цим зайнятися, це буде пізніше. Але ці програми одне з одним не пов'язані, ви можете вибрати або те, або те. Ні, або перше і друге. І для тих із вас, хто хоче більш глибоко заглибитися, написати диплом, зробити роботу, будуть ще такі курси, як лідерство
і християнська етика і апологетика. Там вже більш глибокий розбір слова. Треба буде багато писати. Не так же багато, але дещо треба буде писати роботи, читати і так далі. Ми запрошуємо вас до цього. Ви розумієте, що церква наша не в спромозі зробити таку програму самостійно, тому що для кожного курсу ми будемо залучати викладачів. Це робить для нас центр Реаліс. Центр Реаліс покриває більшість витрат на цих викладачів. У них є така можливість. Але вони також просять від нас, щоб кожен, хто займається в цій програмі, сплачував частину коштів. На першому рівні, мені здається, 2700 за рік. Так, будь ласка. А якщо програма була представлена 17-го, і за цим посиланням, Істочник 2020.conf, ви можете побачити саме презентацію цих курсів. Да? Тому що реєстрація буде наступного тижня. Для того, щоб прийняти рішення, можете зайти на YouTube і подивитися ці відео. От. І також ще давай про розклад скажемо, а потім про... Розклад. Початок занять планується 7 листопада. Це вже через 2 тижні, здається. Як Андрій сказав, це буде кожна перша і кожна третя субота попередня. Можливо, будуть якісь зміни, але щоб ви могли вже планувати, в своїх календарях повідмічати. От, і програма сертифікаційна, вона буде займати десь 3 години в суботу. Да? Десь ну, приблизно до обіду, там 1,5 години, після обіду 1,5 години. А хто буде брати повну програму, то це зранку і до 6 години. І після обіду, да, повний день. От, ну і Андрій сказав про домашню роботу. Попередньо, якщо все буде за планом, то це 8 місяців на навчання. Саме на ці суботні зустрічі і на домашню роботу. От, і... Тому для того, щоб зареєструватися, ось таке є посилання. У Фейсбуці ми це все пропишемо, всі, хто хоче, зможуть це зробити. Ще раз, чому ми просимо гроші? Не тому, що церква на цьому заробляє, тому що ми залучаємо партнерів, а у них є свої витрати, і ми частково їх покриваємо. Але якщо хтось дуже хоче вчитися, і у нього щось там з фінансами не так, і не виходить, або не вистачає фінансів, то, по-перше, можна звернутися до церкви, церква знайде або партнерів, або ще якісь гроші, або частково. Ну, тобто з кожним будемо говорити індивідуально. Мені б дуже хотілося вас запросити навчатися. Я вам скажу особисто, що я в церкві служінням займаюся з 95-го року. І кожен раз, коли я проходив якусь програму, це не значить, що в моєму житті все переверталося. І це не значить, що духовність моя одразу виростала і так далі. Але це було основою для того, щоб думати далі, розвиватися і рухатися. І теми, які тут підібрані, ми дуже довго обговорювали, що саме дати людям. І ми вирішили дати те, що можна використати практично в житті. Це не буде семінарський такий статичний огляд старого заповіту. Це огляд заповіту так, щоб жити по ньому сьогодні. Або новий завіт і так далі. Тому, будь ласка, реєструйтеся. Через 2 тижні починаємо. Якщо якісь є запитання, до Макса або до мене звертайтеся. Думаю, так. Диплом Реаліс. Реаліс. Але те, що вони дають, воно акредитоване, я думаю, що може бути використано в програмах далі йти. Там є ще можливість навчатися в англійській програмі, але там зовсім інші гроші, я думаю, що це варто розмовляти окремо. А які ще запитання є, до речі? В Фейсбуці я обіцяю це все прописати активно, красиво, будуть посилання, можна буде зайти на нашій сторінці, хто в нашій групі, будь ласка. Ну що ж, давайте прощатися, давайте встанемо. Господь, ми дякуємо тобі за день сьогоднішній, дякуємо тобі за твоє благословіння. Ми просимо тебе, щоб багато людей приєдналися до програми, щоб наша церква розвивалася, щоб служіння розвивалося, щоб наші зустрічі по понеділках, вони... росли і приносили багато плоду. Просимо тебе, щоб ти розвивав нашу духовність, наші відносини з тобою, молитва зростала, плоди зростали. Даруй нам дари духовні, які б будували церкву. Просимо тебе про це в ім'я Ісуса Христа. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і спілкування Святого Духа нехай будуть з нами на протязі усього тижня. Амінь.